Мирослава Білецького офіційно представили депутатському корпусу Закарпатської обласної ради як тимчасово виконуючого обов'язки голови ОВА краю. Кадрові зміни озвучили на черговому засіданні облради. Нагадаємо, попередник Віктор Микита пішов на підвищення до Офісу президента України. Шановні колеги, ви всі знаєте, що посадочник Микита після 3 років, важких років, які він перебував на посаді голови адміністрації, зараз працює заступником керівника Офісу президента. І це дійсно насправді хороша новина для всіх Закарпатців, тому що він тепер добре орієнтується в області. І у нас є дійсно представник, який лобіювати буде в Закарпатській області, в тому числі. Вважаю досить досвідчену потужну команду. Звичайно, що ми будемо продовжувати всі справи, які були започатковані, і будемо розвивати нові напрямки. Пріоритети зараз не політичні, пріоритети зараз військові, тому що ми переселені особи. Це економіка області і держави в цілому, це діти, це перемога. Ще одним заступником голови ОВА став Олександр Музиченко, який очолював Закарпатський обласний ТЦК та СП у 2023-2023 роках. Юдіта Петей очолила фракцію політичної сили КМКС. А от питання поновлення Олега Коцюби на посаді директора аеропорту Ужгород не знайшло підтримки більшості голосів. Призначали керівника нашого інформаційно-аналітичного центру, який відповідає за дуже багато різних питань, в тому числі і безпекових. Таким пілотним проєктом, яким вони займаються, це є мобільний додаток «Моє Закарпаття», який дозволяє кожному закарпатцю, і не тільки закарпатцю, користуватися, мати доступ до послуг, які мають місце в Закарпатській області. Очільником цього центру стала людина, яка вже 1,5 року працювала виконуючим обов'язки керівника. Це Пацкан Валентин. Створити музей на основі державно-приватного партнерства у Берегові та відкрити експозицію про спільну боротьбу українських і угорських військових – одне з найбільш обговорюваних питань не тільки на засіданні, а й громадськості. 22-го року ми відновили всю облікову документацію, охоронні договори, історичні всі довідки, оскільки це є пам'ятка архітектури національного значення, палац Берег. Йде мова про пам'ятку культурної спадщини, і в громадськості, і в пресі виникло таке занепокоєння, що хочуть через так звану приватну реставрацію забрати пам'ятну будівлю. І сьогодні на сесії було озвучено, що цільове призначення цієї будівлі не міняється, що власником залишається обласна рада, що буде відкритий конкурс, де зможуть прийняти участь бажаючі. Попередньо йде мова про те, що будівля потребує термінового ремонту, що покрівля вже падає. Якщо терміново не здійснювати ремонт, то ми, можливо, взагалі її втратимо як пам'ятку культурної спадщини. І саме основне, що відповідно до законодавства пам'ятка культурної спадщини не підлягає приватизації. Тому було б, звичайно, добре, якби хтось все-таки взяв і допоміг. Майже 200 мільйонів гривень – попередня сума, що потрібна на відновлення та ремонт цієї пам'ятки архітектури. Таких коштів з обласного бюджету під час війни виділити нереально. Тому знайшли компроміс. Було вирішено використати такий інструмент, як державне приватне партнерство. Що це нам дає? Це нам дає залишити у власності громад цей ансамбль будівель і при цьому його відновити і реставрувати, і залишити це цільове призначення, яке і було, це навчальний заклад. Навчання вже в ньому не відбувається 8 років. А ми хочемо відновити навчальний заклад, залишити в ньому музей і, відповідно, відновити цінність цього приміщення. Оскільки є загроза, що вже в одному крилі впав дах, то ще 2-3 зими і взагалі ця будівля завалиться. Тому ми прийняли таке управлінське рішення, виставляємо на конкурс, бажаючі інвестори, які інвестують свої кошти, будуть презентувати проекти, і відповідна комісія буде визначати переможців. Ішлося також про систему преміювання керівників та працівників державних і комунальних медичних закладів. Депутати активно дискутували про алгоритм та критерії відповідного положення. Зійшлися на одному, що це положення потрібно.
А критерії оцінки керівників будемо шліфувати в межах практичної його реалізації. Дискутували з приводу критерію економія палива, економія енергоресурсів у зв'язку з тим, що перше, енергоресурси сильно подорожчали, і друге, є загроза у випадку, коли буде відключатися світло, збільшення витрат на утримання медичних закладів за рахунок того, що будуть використовуватися дизель-генератори. Що деякі керівники медичних закладів вважають, що це є несправедливим. І тому була дискусія в основному по цьому аргументу, і ми домовились з депутатами, що ми цей критерій ще дошліфуємо. Спільною відзнакою нагрудним знаком за розвиток Закарпаття нагородили краян, зокрема Івана Артьомова, Івана Зелінського, Василя Ковбаска, Олексія Корсуна, Тетяну Повханич, Єву Якушеву. Грамотою обласної ради відзначили завідувачку Калинівського ліцею Наталію Ярошик.